Привіт, Україна! 27 травня, вечір. Ну, приблизно пів на восьму десь, так? Ну, приблизно там, до восьмої години вечора. Вирвалися ми нарешті, дає погодка обробити стеларом посіви кукурудзи. Наші посіви кукурудзи. Трошки у нас задощило, не давало заїхати в поле, тому з нетерпінням чекали, коли ж таки дасться, бо бур'янці не сплять, вони ростуть неважливо в яку погоду, як то кажуть, чи в дощову, чи то в суху. І ось таку, таку картинку ми маємо на сьогоднішній день. Звісно, по минулих роках, ми десь в 20-х числах обробляли травня, але вийшло так, що дощики трошки завадили, то нічого. Зато у нас на сьогоднішній день, от вчора дощик пройшов 26-го, а сьогодні так, от трошки розгортаєш сантиметр і волога земля, то є добре. Бур'янців дуже багато, знаходяться вони на початкових фазах розвитку, в принципі, стелар з ними впорається на всі 100%, в цьому я впевнений, бо вже працюємо даним препаратом не перший рік. І не хочеться, як то кажуть, змінювати свої тенденції. Придбали ми препарат в найкомфортнішому магазині Аграрія Гровекс. Гровекс – комфортний магазин Аграрія. По нормальній ціні на сьогоднішній день, можна сказати так. Замовляли ми тиждень тому, щоб стояв, як я і казав, вдома був готовий, чекав. Але тим не менше. Кукурузка вже є. Раз, два, три, чотири. П'ятий листочок десь є. Є де чотири листочки. Так, будемо працювати десь по літр 200. Рідини цього розчину, як то кажуть, самого стелару гербіциду. Маємо таку картинку. Ходимо ми зараз по рихленню. Таке от міщієць, получається, да, амброзія, лобода де-не-де. По картинці різності засмічення бур'янами, чи на рихленні, чи на оранці. Зараз, в принципі, спробуємо показати. Приблизно, неначе я дивився, неначе однаково, що на оранці, що на рихленні, десь так. Таке. Візуальної різниці я не бачу. Зараз йду до межі, де тут ця межа. Оце, по-моєму, ж так? А, ні. Ні-ні-ні, далі. Далі, бо я вже й забувся, де тут ця межа. Воно вже майже непомітно, грубо кажучи. Де ж тут ця межа? Або межу я вже не побачив, за того, що візуально, як я і казав, що оранка, що рихлення приблизно однакові. Можете споглядати поки що так трошки кукурузку. Ага, ось, ні, є межа, тут трошки ямочка така залишилася. Ось дивіться. Ось вдалину споглядаємо. Так, я думаю, бачите міщієць, так? Ось сама межа, ось зліва у нас рихлення. А справа зараз піде вже оранка. І амброзія тут є на оранці, дивіться, вони міщієць, дивіться, зелені. Тобто, тут прополку ми не проводили і навряд чи будемо проводити, бо екран не хочеться зривати стелара, який буде. От дивіться. Бачите, тут такий от експеримент вдався по оранці. З коптера постараємося ще зазняти щось, поки більш-менш щось видно. І будемо, власне кажучи, працювати. Зараз в темпі вальцу намагаюся повернутися до причепа швидше, де стоїть стелар. Бо хотілося б зауважити ще одну річ, яка зараз, останні роки є вже наболівшим питанням в плані бджолярства. Тобто оці конфлікти, які зараз розпалюються дуже активно, я не думаю, що їх раніше не було, вони були раніше, але зараз взагалі розпалюються дуже сильно між аграріями і бджолярами. Часто буває, що аграрій є сам бджоляром, тому один із плюсів, ще один із плюсів, за яким ми відмітили стелар, якось раніше і уваги не звертав, але от зараз звернули увагу, що він, як написано в інструкції, безпечний для бджіл. Там не мало небезпечний, там чи ще якось. От, якщо глянути металат, так, ага, ось. Металат, подивимось зараз, якщо камера, дай Боже, хоч зведеться. Отже, продовжуємо через паузу, бо щось не захотіло воно щось сфокусуватися. То вже технічні неполадки. Ось в описі металата є безпечний для бджіл. Написано і в стеларі. Безпечний для бджіл.
Ось таку інформацію, власне, захотілося до вас донести. Один із ще плюсів до цього препарату. Звісно, що не можна висівати бобові на наступний рік, так, але ми бобові не висіваємо на наступний рік. Ми встигаємо висіяти зернові культури, тому нам він підходить. Ну, а це таке діло. Отже, друзі, на цьому, в принципі, основна частина все. Я сподіваюся, встигнемо з коптера назнімати, трошки політаємо. Відос на цьому і закінчиться. А вже через декілька днів зустрінемося тут на огляді поля, на огляді результатів. Що до чого, які бур'яни були, в якій фазі, я думаю, все покаже, як вони пропали. Приємного перегляду. До побачення, Україна. Save my life. Baby, keep on, you keep on, you're making.